Оновлений спиртовий завод відкрили у Зарубинцях з Березького району. Інвесторами заводу стали вірмени. Там виготовлятимуть біоетаноловий спирт. Історія Зарубинецького спиртового заводу складна. Час від часу він зупинявся, потім відновлював роботу. Дотепер завод не працював 5 років. Взялися за нього вірмени. Армяни опять показали, що вони близькі к українському народу. Чому? Тому що, ви пам'ятаєте, перший чоловік, який погиб в Майдані, це був армянин Сергій Нігаян. І, да, царство небесне йому... Слава Украине! И второй, в эти тяжелые времена для Украины опять армяне сделали, ну, небольшую инвестицию, но по нынешним меркам это очень большая инвестиция, но сделали опять армяне и показали, что Украине надо инвестировать и продолжать инвестиции. На сегодняшний день, когда Украина находится фактично в стане войны, сюда йдуть інвестори. Це говорить про те, що Україна постійно буде приваблива для інвесторів. Ми сподіваємося, що скоро настане ті часи, що не буде ніякої війни, буде у нас мир, і туди інвестори підуть набагато більше, ніж зараз. Нині Зарубинецький спиртовий завод оновлений, розширений, модернізований. Обладнання замінили на сучасне. Потужність збільшилася удвічі. Відновлюється робота великого підприємства. Нам би ще трішки вдачі, миру, здоров'я, і ми все переборемо. Мені, як фахівцю з інвестицій, в першу чергу, дуже приємно, що ми маємо сьогодні таку подію. А саме, що є інвестор, який інвестував в одне з підприємств «Укрспирту», та воно відновить роботу. Адже ми ті засади, які ми пропагуємо наразі у «Укрспирті», так, це є прозорість, чесність, відкритість. На Зарубинецькому спиртовому заводі виготовлятимуть щодоби з 200 тонн кукурудзи 6 тисяч декалітрів біоетанолу. З відкриттям заводу з'явилося 100 робочих місць. Я думаю і надіюсь, і уверен в тому, що роботи, ті, які в нас ще є, ми їх виконаємо і з честю і достоїнством завод запрацює. Спасибо всім. Для економіки краю відкриття спиртового заводу має велике значення, кажуть представники влади. Також додають, у кризовий період розвивати промисловість – правильний крок. Події не тільки в межах району, в межах концерту «Укрспирт», а сьогодні подія обласного значення, тому що дійсно ми мало останнім часом, у нас є події, які могли б нас об'єднати і які могли б дати нам надію, впевненість на завтрашній день. В час, коли наша країна бореться із зовнішнім агресором, в час, коли ми ведемо збройні конфлікти, ми ведемо збройні дії із загарбником, нам вдається в скромному галицькому селі відновити підприємство. Коли ми оголошували питання реформування країни минулого року, в нас виникало якраз питання наповнення бюджету, соціальної складової, створення робочих місць. Оновлений завод називають одним із кращих підприємств України. Спирт експортуватимуть до Європи.